Привіт, це мій тихий рай. Сьогодні хочу показати вам свої ось грушки. Дивіться, які гарні грушки вродили. Я навіть і не бачила, що літом бачила, висіло пару штук, не звертала, дуже бачу, є та є. А це як глянула, тут небагато, але для першого разу. Ось такі гарні. Не знаю, мабуть, вже можна зривати їх, вже холодно стає. Це садила ще. Мабуть, перший рік, коли ми сюди перебралися. І є яблука у нас. Не знаю, з якої сторони підійти, тому що вони в глибині. Це сьогодні пішла курям нарвати трави. І вже вирішила добратися до дерев, бо побачила, що є груші. Треба було прорвати, бо бур'яни, дощі, не можна, ось у нас яблучка. Дивіться, які гарні. Ну, теж мало, ось тільки на одної гілочки так і було. Дивіться, гарні, здорові такі. 5-6 штучок. Але, ну, слава Богу, що є. Були білий налив і оце айдарет, по-моєму. А тут садила сімиринку, то ні одного яблучка чогось не було. Не знаю, чи їй тут не подобається місце, чи що, не знаю. О, так, хризантемки цвітуть. Такі ось, дивіться, які гарні. Ось жовтенька, розцвітаючись вони на половинку. Вона така з коричневою серединкою, але бачите, щось не розкривається. Ось ось теж така. Бачите, яка красотулечка. Спочатку я показувала вам, це вже давно цвітуть, вже повигорали. Це ліхніс ще де-не-де цвіте, треба вже позрізати гвоздичка. Ще вже суха, де-не-де ще цвіточки є. Осінь є осінь. А це ось у мене покровка. Багаторічна астра на неї говорять. Це високоросла, але дивіться, який колір красивий. І ось тут ще є в мене синенька. Тільки починає цвісти. Бачите? І вон де. А за двором є теж низькоросла, така розова. Є біла, середньоросла, і сиренєва теж така синенька, теж низькоросла. Ну, починають, бачите, хризантеми не довела до ума. Вони попадали, вітер, дощ. Ось гарненька. Це вже з пізніших теж така набита. Гарна. Вже починають цвісти пізніші сорти, але ще мало. Ось ромашечка така розцвітає. Бачите, ну це вже давно цвітуть теж. Чорнобривчики, щось в мене падалішній куст собі росте посеред дорожки. Оці я вже показувала. Зараз подивимося, що в нас новеньке порозцвітало. Ось дивіться, помідори, які в мене лишилися, що садила і лишилися з розсада кущом. Так собі і ростуть, я вже тут і вибирала, і є помідори. Ті, що ще пізніше, то там теж є помідори, але не знаю, чи вони встигнуть. Дивіться, які гарні крупні помідори. Ну, є багато, що якщо не буде, бо був заморозок, але легенький такий по поверху. Якщо не буде ще більшого, то може ще й щось достигне. Ну, це ще не розцвітають, навіть не знаю які. А це ось така пуговка на неї, каже, дивіться, малесенька. Низенькі кустики. Але я скажу, я їх не розділяла, то тут. Ну, ось таке. Тут у нас кабаки. Треба буде збирати вже. Не жовті геть. Ну, ось такі у нас тут. Також у мене по клубні ціли бур'яни. Тут до цього ще не доходять руки. Ось якась теж темненька має бути. Розцвітає. А ось вже починається стрілятися. Теж така гарненька. Ось вже
більш розцвілі. Це із мультифлори. Це мультифлора починає цвісти. Ну, ось такі у нас справи на сьогоднішній день. Вчора дощ, позавчора дощ. На городу це тільки сьогодні залізла, трошки порвала бур'ян. Зараз треба йти управлятися. Нарвала птиці багато бур'янів. Хати їм на сьогодні, ще, мабуть, на завтра. Зараз покажу свою птицю, хазяйство своє. Яке вже воно у нас повиростало. Ось, бачите, це наші менші гуси. Кури, це старші, здорові. З них є і маленькі, а он далі то коричневі із середніх, то вони вже деяких цих доганяють. Що? Що розказуєте? Водички вам треба. Зараз будемо наливати водички, кормити вас. А ось ось старші гуси. Ганяють менших, але розмовляють зі мною. Гусі-гусі, йдіть сюди, гусі-гусі-гусі-гусі, йдіть сюди, йдіть. Гусі-гусі, ось оця гусочка, навірно, я думаю, гусочка, приходить до мене і розмовляє. Йдіть, йдіть сюди, гусі-гусі, гусі-гусі, йди сюди, йди, йди. Ой, мої хороші, да, водички нема, зараз поналиваю. Ну, ось так, бачите, таке у нас господарство, такі у нас справи. Дякую за увагу, підписуйтесь, ставте пальчик догори, пишіть коментарі. Пока.